Гексакоптер неподалік кордону із Румунією виявили прикордонники відділення Великі Бички сьогодні вночі. Про це повідомила речниця Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова. За її словами, близько 2 години ночі прикордонний наряд почув шум двигуна. За допомогою приладу нічного бачення вони відстежили напрямок руху безпілотника. У ході пошукових заходів неподалік від кордону прикордонники виявили транспортний засіб, 4 пакунки тютюнових виробів, гексакоптер з пультом дистанційного керування і запасними акумуляторними батареями та переносний генератор. Про виявлення ознак кримінального правопорушення, незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту під акцизних товарів, за порушення правил міжнародних польотів, нами направлено повідомлення до головних управлінь Служби безпеки України, Національної поліції та Державної фіскальної служби Закарпатської області.